Іспити на рівень знання української мови у Запоріжжі сьогодні складали 15 осіб. З-поміж них – головна державна інспекторка Головного управління Державної податкової служби у Донецькій області Юлія Коробкіна. Приїхала для цього з Маріуполя. Я планую залишатись на своїй посаді. Просто в мене була посада, я була прийнята по добору на контракт для того, щоб вже зайняти своє місце на постійній основі. Мені необхідно отримати сертифікат. Раніше складали? Ніколи. А як готувалися? Читали завдання тестові, пробні, які були в мережі інтернет доступні. Читали так літературу з ділової української мови. Зараз працюю на посаді головного державного інспектора. Претендую на посаду керівника структурного підрозділу. Тобто для цього потрібно сертифікат, тобто скласти іспит і підтвердити рівень знань володіння державною мовою. Українець, житель України, тому думаю, що і спецкладу, і все буде добре. Звичайно, після роботи доводилося працювати і готуватися. О 9:30 розпочався онлайн-іспит із трьох блоків. Перший – це тестові завдання, другий – переказ тексту, третій – завдання на перевірку вміння говорити українською, каже інструкторка іспиту з визначення рівня Луїза Муцураєва. Можна сказати, що це майже ЗНО, тобто процедура, ну, інструктори, які читають про мову, де розповідають про права і обов'язки претендентів, не можна користуватись ніякими засобами зв'язку. Тести перевіряє машина, тобто, да, вони відразу бачать, скільки вони отримали там відсотковим відношення. Переказ, відповідно, і говоріння вже перевіряють живі люди, екзаменатори. Якщо особа набрала 70+1%, це йому видається сертифікат одного рівня, 80+1 іншого вищого рівня. Якщо 30+1 – це найнижчий рівень. На базі нашого вузу перший іспит ми провели 20 липня. Було записано 15 осіб, які авторизувалися через систему, записали через систему, але, на жаль, четверо не дійшло. Організовує іспит та оцінювання результатів Національна комісія зі стандартів державної мови. Був прийнятий закон ще у 2019 році про функціонування української мови як державної, і там були вже закладені норми, які вступали в чинність там, ну, згодом, там, тобто через 1.5-2 роки, і там вже було прописано про те, що буде створюватись новий орган, Національна комісія зі стандартів державної мови, який буде саме займатися питанням, да, стандартів мови. Це іспит для осіб, які повинні виконувати службові обов'язки, їм це необхідний цей іспит і отримати сертифікат щодо рівня володіння державною мовою. Це особи, які, у яких, можливо, відкритий конкурс, або вони претендують на якусь іншу посаду, або переведення, або реорганізація, можливо, в їх структурі. Якщо особа працює на своїй посаді, вона не збирається нікуди переходити, тобто працює на цій посаді, їй цей сертифікат не потрібен. Іспит на знання державної мови тривав 120 хвилин та завершився об 11:30. Всі запитання доводилося уважно, ретельно перечитувати. Для людей, які володіють державною мовою, складнощів не повинно бути. Складнощів, як таких, не було. Я розраховую на високий рівень. Я приїхала з Донецької області, міста Авдіївка. Я планую прийняти участь у конкурсі на посаду головного спеціаліста відділу персоніфікації від управління соціального захисту населення міста Авдіївка Покровського району Донецької області. У мене вища економічна освіта, це друга моя освіта, перша педагогічна. Результати іспиту, за словами Луїзи Муцураєвої, будуть відомі за 2 тижні. Їх можна буде дізнатися у кабінеті учасника на сайті Національної комісії зі стандартів державної мови. Дарія Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.